Раз на тиждень фестивальний причал у Дніпрі перетворюється на танцювальний. Щосуботи люди збираються на майстер-класи. Румба, бачата, сальса та кізомба. Вивчають усі охочі. Завдяки підтримці міської програми «Культурна столиця». Соціальними вони є через те, що виконуються не для участі в змаганнях, а заради задоволення та спілкування. Переважно це парні танці, тож психологи кажуть, взаєморозумінню в парі сприяють пречудово. Викладачі кажуть, навчитися танцям легко, на те вони й соціальні. Кожен майстер-клас триває не більше за 15 хвилин. За цей час встигають ознайомити учасників з основами танцю і дати їм свободу для подальшої імпровізації. Реально, в принципі, за такий короткий майстер-клас влюбитися в таку музику і влюбитися в ці танці, що відбувається дуже часто. Нет, в принципі, ніякого придуманого ізначально плану танцювання. Ви, коли танцюєте, ви імпровізуєте. У проєкті беруть участь 8 шкіл, і кожен може підібрати танець до душі. Дмитро викладає кізомбу – танець з африканським корінням. Танець із Африки, із Анголи. Але з часом ангольці, коли переселялись в Європу, вони для себе в клубах танцювали в Португалії. І з часом це приобрело велику популярність по всьому світу. Найбільш популярний тим, що максимально близький контакт в танці і швидше достигається танцювальний коннекшн. Учасники вуличних танців задоволені. Для багатьох із них це не лише можливість розслабитись, а й шанс пригадати підзабуті навички. Зокрема, для Вікторії це можливість танцювати сальсу у вільний час. Я стараюсь сюди потрапити, тому що я дуже люблю сальсу і займаюся цим давно. На тренування не ходжу, але сюди я люблю приходити. Це весело, це соціалка, це круто, це здоров'я. Танцювальні вечірки «Просто неба» відбуваються щосуботи на фестивальному причалі. Початок о 8-й вечора. Окрім, власне, танців, організатори влаштовують перегляди відео, наприклад, анімації по регетону від сальса-клуб «Дніпр». Ольга Самойленко, Дмитро Большак, новини 9-го каналу.